До Донецька надалі прибувають міжнародні спостерігачі. Сьогодні до міста приїхала ще одна група експертів ОБСЄ. Вони мають оцінити, хто саме дестабілізує ситуацію в регіоні. Деталі дізнаємось в кореспондента Сабиті Андрія Кузакова. Андрію, чи є вже якісь заяви представників місії? Олено, заяв ще поки ніяких не було, тому що місія працює перший день. Хочу сказати, що це приїхало 7 міжнародних офіцерів, військових, представники з Німеччини, Данії, Швеції, Польщі та Чехії. Працюють вони перший день, тому відмовилися від будь-яких коментарів щодо перебування іноземних військових на території України. Хочу сказати, що вони тут будуть працювати 6 днів і після для цього будуть оприлюднювати результати, хоча вони прибули сюди більше для перевірки тої інформації, яку надає Україна до ОБСЄ. Ми просуватимемося по доволі великому визначеному районові з півночі на захід. Спостерігатимемо за військовою діяльністю і порівнюватимемо побачене з інформацією, наданою в рамках ОБСЄ, з інформацією згідно з віденським документом. Тим часом спостерігати є за чим, тому що йдуть повідомлення про сутички із жителями Донецького регіону, з представниками циган. Тому зараз якби на це просять також звернути увагу. Також хочу сказати, що сьогодні в Донецькі відбувалося протистояння за український прапор. Можете звернути увагу, за моєю спиною знаходиться площа Леніна і на будівлі залишається там майоріти український державний прапор. І сьогодні там зібралися люди в підтримку для того, щоб його захистити і щоб ніхто не його зміг зняти. Реагують проросійські люди на це дуже неадекватно, вплоть до того, що говорять, що якщо ти не знімеш, ми тебе вб'ємо. Тобто я тут, щоб знайти підтримку, що я не одна така, яка хоче жити в своїй країні, в своєму державі. Я українка, я дуже люблю Україну. Також хочу сказати про те, що зараз дуже сильно підвищилась, погіршилася криміногенна обстановка в регіоні. Повідомляють багато повідомлень про те, що от недавно задавили вагітну жінку, яка працювала касиром в обмінному пункту. Також повідомляють про перестрілки зі зброєю. Тобто зброя потрапила до багатьох банформувань і криміногенна обстановка зараз погіршується. Олена. Дякую, Андрій Кузаков, про ситуацію на Донеччині.